Вітаю, друзі. Ну що, давайте почнемо ефір. Поговоримо про важливі речі. Говорити будемо сьогодні про найактуальніше: безпеку країни, перспективи закінчення війни, фінансування оборонного сектору, гроші. В общем, про все те, що турбує всіх, хто розуміє. Україна повинна вистояти. І будемо говорити за рахунок чого. Про це говорити будемо сьогодні з народним депутатом України, секретарем комітету з нацбезпеки, розвідки і оборони, полковником СБУ Альфа Романом Костенко. Романа, вітаю. Доброго вечора. Романе, скажи мені, будь ласка, сьогодні, я ж правильно розумію, Верховна Рада підтримала зміни до Держбюджету 2026 року. Документ збільшує видатки на сектор безпеки та оборони і передбачає додаткове фінансування Держрезервного фонду. От, якщо перше я ще розумію, про друге теж поговоримо. Витрати на оборону та безпеку збільшать на 1,5 трильйона гривень. Про це повідомила прем'єр-міністерка Свириденко і каже, що це рекордна сума взагалі, яка стає більше 4 трильйонів на оборону. На закупівлю озброєння та військової техніки спрямують 2,3 трильйона гривень і понад 1,45 трильйона гривень на грошове забезпечення військовослужбовців. Скажи, будь ласка, тут все добре чи є питання? Питання завжди є, тому що це бюджет, і він розподіляється так, як бачить декілька, на жаль, хоч депутати його і приймають, але в тому була і моя думка щодо цього бюджету окрема, я не голосував за нього відразу, кажу, в мене були поправки, тому що я вважаю, що бюджет під час війни має прийматися в тому числі з розумінням і з можливістю всіх, хто долучений, в тому числі от як секретар комітету з нацбезпеки, людина, яка спілкується з військовими, яка спілкується з спецслужбами. І мої поправки стосувалися це служби зовнішньої розвідки, головного управління розвідки, ГУРу нашого, Служби безпеки України, Альфи безпосередньо, і управління державної охорони, вони не були враховані. Будь ласка, тебе не почули? Це просто сказали, що просто це не важливо? Відразу технічно, як зараз, на жаль, все відбувається, були подані поправки мною до державного бюджету, і потім вони розглядались на комітеті. Я прийшов на комітет і захищав свої поправки, і члени комітету не підтримали, тому що члени бюджетного комітету не вважають, що потрібно фінансувати ці 4 спеціальних органи. Не всі, деякі підтримали, але певною кількістю голосів вони не пройшли. На жаль. Я ще раз кажу, це через те, як взагалі все відбувається. Коли бюджет був сформований урядом, його принесли в Офіс президента, показали президенту, президент його затвердив, і після цього, на жаль, ніхто вже практично не може вносити туди зміни. Це категорично неправильно. Президент взагалі не має ніякого відношення до бюджету, він має займатися своїми важливими справами. А тут він розподіляє бюджет. Тому дам, тому не дам. І коли я підходжу до керівників, до тих, хто в бюджетному комітеті, мені говорять, дивись, президент сказав отак. На жаль. А я аргументую, що ми, народні депутати, ми затверджуємо бюджет. І ми в комітеті, наприклад, знаємо, які служби мають бути фінансувати, що потрібно дати на оборонно-промисловий комплекс, що потрібно, які служби дофінансувати. Теж, знаєш, питання, наприклад, візьмемо я не знаю, головне управління розвідки. Всі ж, нікому ж не потрібно розказувати, що робить головне управління розвідки. Якраз не треба розказувати, що робить головне управління розвідки. Чи потрібні їм кошти, так. Чи ті декілька мільярдів, які ми виділимо з 1,5 трильйона гривень, декілька мільярдів, я скажу, що вони можуть бути важливіші, ніж 20 або 30 мільярдів, не те, що важливіші, а не менш важливіші, ніж а іноді більше, іноді більше, тому що це спеціальні органи, які використовують спеціальні служби, спеціальні методи, і які цими спеціальними методами можуть досягати результату стратегічного при вкладанні не таких великих коштів. І я це намагався пояснити моїм колегам. Так само СБУ Альфа
Це підрозділ, ну всі знають, да, спецпідрозділ, тут з цієї сторони, Альфа, це який уже 4-й місяць поспіль займає перші місця по знищенню противника на полі бою, і до цього постійно він був в топах. Все, що ви бачите, горить на території Російської Федерації, це також за участі бійців Альфи. І що зараз виходить? Туди стоїть черга з 1000 людей, для того, щоб зайти. Ти ж пам'ятаєш, я провів закон, де який збільшує Альфу. І от зараз туди стоїть черга, які хочуть туди прийти, але, на жаль, не вистачає там фінансування, щоб цих людей взяти і подвоїти ті результати, які ми маємо. І у нас на виході виходить, ми займаємось десь бусифікацією, десь неправомірною мобілізацією, десь проблемною, але люди, які стоять в чергу, ми їх прийняти не можемо, бо хтось не може правильно розподілити бюджет. І я це також намагався донести. Так само і питання державної охорони, ти ж знаєш, там їх, це також спеціальна служба, яких ніхто не помічає, але це люди, які захищають перших осіб, наших партнерів, коли приїжджають, наші урядові установи, ну без них теж ніяк. І зараз кількість людей, яких охороняємо, вона тільки зростає. І то там теж людей потрібно підтримувати. Оцю важливість оцих людей і служб, які ти не створиш, їх можливості, їх потужність, їх професіоналізм ти не створиш, коли там, давайте сьогодні дамо їм гроші, щоб завтра у нас була там служба зовнішньої розвідки або ГУР. Воно так не працює. Ці служби постійно системно потрібно фінансувати, щоб, наприклад, через деякий час вони вийшли на підвищені спроможності. На жаль, я їм пояснював. Багато хто цього не розуміє. В цьому є і особливість сектору нацбезпеки, що тут мають бути люди, які в цьому розуміють, щоб можна було пояснити. Це от що стосується цього. Потім, як це було організовано, щоб ти зрозумів? Ну, звичайно, подали багато поправок до бюджету. Багато спамових поправок. Для чого це роблять депутати? Щоб їх почули. Але як робиться зараз в залі? Беруть на вечір, заходять в законопроект, всі розходяться. І от вчора я озвучував, там хто вчора бачив в залі, я озвучував свої правки перед пустим залом. Сидів спікер, сидів віце-спікер, інший віце-спікер, сиділо там 20 народних депутатів, які також хотіли заявити свою позицію. І я, виходить, не міг, ні я і мої колеги аргументувати перед колегами, тому що, мабуть, всі боялися, що мої аргументи будуть достатніми, щоб народні депутати проголосували і підтримали ці правки, і не поламали їм ті домики, які вони там собі настроїли, розподіливши цей бюджет. Тому, звичайно, там на військових там пішла велика частина, але на Міністерство оборони. Але ж у нас є сили безпеки і оборони. Воює не тільки Міністерство оборони, і воюють інші органи. На жаль, це є проблема. Але з іншої сторони, я все-таки провів одну поправку, і вона, я вважаю, дуже важлива для нас, як народних депутатів, точно для Міністерства оборони, бо знаю, вони її дуже не хотіли. Я подав поправку, і зал мене підтримав практично одноголосно, що кошти, які виділяються на Міністерство оборони з ПДФО, пам'ятаєш, що кошти, які знімаються з цього податку, вони частина йшла на Міністерство стратегічних галузей промисловості. Так, спочатку вони були взагалі в місцевих бюджетах, їх забрали звідти. Так, їх забрали, але забрали, і я ще раз кажу, 50 мільярдів десь віддали на, коли ще було Міністерство стратегічних галузей промисловості, а 50 віддали мільярдів гривень, віддали на ДСТЗІ, Державна служба спеціального зв'язку і захисту інформації, на закупівлю дронів. І зараз, коли, на жаль, розформоване Міністерство стратегічних галузей промисловості, на жаль, бо це було системне міністерство, яке відповідало за цілу галузь, щоб там були і проблеми, але у нас ця галузь виробництва все-таки вона курувалась, і в них був напрямок, і я вважаю, це великою стратегічною помилкою його розформування, але не про це. І зараз воно як департамент в Міністерстві оборони. Звичайно, що коли ти там в Міністерстві оборони, в тебе є ще один департамент, ти не будеш приділяти скільки уваги нашому виробництву, нашій промисловості, яке під час війни має суперстратегічне значення. І кошти туди йдуть,
І їх часто використовують не на те, на що ми їх закладали, на розвиток промисловості, ракетних програм, наших дронових програм і там артилерійських систем і всього іншого, що стосується війни. А там хтось на дрони забере. Кому що треба, ті дірки закриємо. Так от я провів правку, яка вимагає погодження використання цих коштів за напрямком з комітетом нацбезпеки. І ми вже це робили. Я думаю, ти пам'ятаєш, що раніше це було до війни, потім у нас це право забрали. Зараз саме по цим коштам, я вважаю, це правильно, коли комітет буде дивитися і як мінімум розуміти, куди ці кошти йдуть. Це і є частина того парламентського контролю, який має бути. Тому це було проведено. Взагалі, я тобі казав, розказав, що технічно, я вважаю, це приниження, коли депутатам не дають можливості висловитися перед колегами, щоб аргументувати і прийняти правки. А там таке, ну не прийшов вночі там, моя правка там 1256, це десь припадає на 3 години ночі. І це пустий зал. І ти приходиш, кому ти це розкажеш? Нікому, тільки сам собі. Тому, звичайно, позиції були заявлені, але я вважаю, так це дуже погана історія, коли депутатів позбавляють фактично права це робити. Але дивись, ми ж працюємо, і я думаю, що і боремось. А саме головне, а вранці збирали голоси. І дзвонили, а можеш проголосувати? А я кажу, та ні, ви ж мої правки не врахували. І в мене ж не для себе, я ж не прошу гроші для Романа Костенка. Я прошу для того, щоб працювали наші спецслужби. А вони кажуть, а ми тобі колись дамо, ми там дамо. От якщо попросив для Романа Костенка, дали б, до речі. Я тобі кажу, що проголосував. Роман Костенко не просить для себе коштів, тому що Роман Костенко, просив би кошти, не запросив би тебе в ефір. Вихований по-іншому. Але, ну, знаєш, кажуть, ну давай домовимося. Я кажу, дивіться, хлопці, при всій там, я розумію, але так бюджети не приймаються. Коли я виходжу на трибуну, сидить зал, і в мене вистачить аргументів, я вважаю, в мене вистачить досвіду мого і парламентського, і бойового, щоб пояснити колегам, що це дійсно потрібно. І потрібно ще раз не Костенку, а нашій країні. Ну от в 2 словах моє відношення до прийняття сьогоднішнього бюджету. В цілому, дивись, ти ж мені запитання там поставив. Там ці всі кошти в основному на закупівлю озброєнь і на типу підвищення зарплат. Але на підвищення зарплат на ті, які потрібно, воно там не закладено. Наскільки я розумію, будуть намагатися... Почекай, зарплати військовим – це окрема тема. Ми поговоримо. Ні, ти мене спитав просто, там чи там закладені кошти на зарплати військовим. Це в іншому питанні буде. В повній мірі не закладені. Так от, про це ми поговоримо, але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, я дякую вам, що ви дивитесь, але можу просити вас трохи активності. Напишіть, звідки ви дивитесь, напишіть, що ви думаєте, напишіть ваші думки зараз. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Поставте ви в ту вподобайку. То я бачу, що дивиться одна кількість, а вподобайку поставила 10%. Прокоментуйте, поширте, підпишіться. До речі, хто у нас зараз дивиться нас? Нас дивиться Черкаси, Італія, Вінниця, Варшава, Дубно. Нас дивиться Німеччина, Київ, Троєщина, супер, Позняки. Нас дивиться знову Німеччина. Все. А всі інші що, бояться писати, звідки вони дивляться? Аусбург дивиться, теж непогано. Пишіть, звідки ви дивитесь, це важливо. Скажи мені, будь ласка, але є дещо, що мене відверто здивувало. От при цьому ж голосами народних депутатів влада забрала 40 мільярдів гривень з бюджету закупівлі зброї і віддала ці гроші резервний фонд, з якого 1,3 мільярда дали Міністерству енергетики, там 550 мільйонів підуть посадовцям на зарплати, 1,3 мільярда на судову адміністрацію, на зарплати, 2 мільярда на тисячу весну, на серіальчики. Також з резервного фонду, давай відверто, ми всі знаємо це, беруться гроші на єбачки, скринінги, кешбеки, вовини тисячі і інші нетермінові піар-прожекти. А на реальне підняття зарплати військовим чому Кабмін грошей не знайшов? І наскільки взагалі виправдане перекидання, ти вважаєш, як секретар профільного комітету, перекидання грошей з оборонки на резервний фонд, який спустошили за 3 місяці попередні піар-витратами? Ну, я тут тільки можу ще раз, мабуть, повторити те, що ти сказав. Я взагалі не вважаю, що в наш час можна щось забирати з Міністерства оборони.
Ні, давай так, з сил безпеки і оборони, да, тому що тут воює не тільки Міністерство оборони, але Роман, точно, давай відверто, СОУ, коли кажуть СОУ, це все. Сили да, оборони України, це да, всі наголошують. тому всі, хто приймають участь, там військовослужбовці, тому я точно проти того, щоб забирати будь-які кошти. І при тому, коли їх часто витрачають на речі, які, в принципі, сказати, що вони прям такі нагальні під час війни, ні, і ніхто цього не доведе мені, що там є речі, які от там є бачки або ще якісь речі, вони такі необхідні, необхідніші, ніж, наприклад, там підняти заробітну плату військовослужбовцям, які зараз живуть на ту там мінімальну там 20 тисяч сім'ями, і не знайти на це кошти. Тому, звичайно, що чого не вистачає в цьому бюджеті, це якраз підняття мінімальної зарплати військовослужбовців, і не тільки мінімальної, бо зараз хочуть викрутитися тим, щоб підняти мінімальну до там 30 тисяч, але тоді відразу стає дуже багато проблем. Там, а що робити з тими, в кого зараз така зарплата, і вони її отримують там за вислугу років, там за спеціальну службу в спеціальних родах військ, все-таки градація ж є, ти ж розумієш, у нас там в піхоті одна надбавка, в ДШВ одна надбавка, в ССО там третя надбавка, і там іде градація часто в заробітних платах. Просто підняти мінімалку – це одна історія, але тоді ламається вся система мотивації, тому що, ну, щоб служити в ССО, ти маєш бути більше підготовлений, ти маєш там пройти той же самий Q-курс, який там півроку промаслать в полях, а потім бути, скажімо так, на передньому краї. Я зараз не кажу, що там тяжче, ніж тому піхотинцю, але все-таки це армія, це система, яка вибудована, в ній є своя ієрархія, в неї є свої розділення між родами і видами, і в тому числі фінансові. Зараз взяти, знаєш, як в Радянському Союзі, давайте всі одинаково, тоді взагалі сутність ця ламається. І так не можна робити. Ну це, ну, типу, прості рішення, ну, тут воно так не працює. Це ще раз може показати, що це не реформа, як хтось заявляє, це просто поломка системи, руйнування системи. Ти знаєш, поки ми з тобою тут говоримо, НАБУ і САП проводить обшуки в Фінмоні, фінансовому моніторингу, державному фінансовому моніторингу. І, до речі, Пронін, як завжди, знову в туристичному відрядженні. Це щось неймовірно. Людина, яка очолює, по якій, до речі, ведеться справа по розкраданню грошей на фортифікаціях в Полтавській області, ну, вляпалась, як завжди. Це так, інформація до наших глядачів, щоб вони розуміли, що відбувається, бо життя не стоїть на місці, життя триває. На жаль, не завжди так, як нам хотілося б. Але дивись, нардепи визнають, що у держбюджеті на 26-й рік є діра у 180 мільярдів на зарплати військовим, які коштів бракує навіть на торішній рівень виплат. І тоді в мене запитання. Як може бути, ну я дійсно не розумію, як може бути будь-які кешбеки, тисячевесні і все інше, якщо нема грошей на першочергове. Якщо не буде військових, якщо не буде в них зарплати, якщо не буде в них мотивації. А повір, коли от сьогодні Михайло Макарук, наприклад, чесно написав, ти знаєш його, не гірше за мене, він написав, а як може військовий на 20 тисяч забезпечувати свою родину в тилу і думати в цей час про виконання БРК? Ну, це розумно, я його розумію. При цьому уряд готується підвищити мінімальні виплати в армії до 30 тисяч. Красиво звучить. Але, по-перше, гроші, де взяти гроші на це? І де взяти гроші на 180 мільярдів, які вже дира? І з кредиту, який нам дає Європа, ці гроші не можна взяти, там вони не заплановані, нам вже не вистачає. Скажи, будь ласка, що відбувається? І головне питаннячко. Ну, невже не можна просто пояснити, ти, як людина з бойовим досвідом, інші депутати, які є бойовий досвід, що якщо у військових не буде грошей, мотивації і всього іншого, то завтра будуть прийматися не законопроекти, а укази президента Російської Федерації на території України. Ну це ж треба якось зі здоровим глуздом товаришувати.
Чи що, там взагалі всі поплавлені, і що в Офісі президента сказали, те і виконується? Ну, є ж розуміння того, що люди хочуть жити в Україні. І там у вас переважно більше ждунів зараз. Я тобі ще раз скажу, що, на жаль, так зараз відбувається, що народні депутати мають невеликий вплив, да, навіть від монобільшості, на бюджет зараз. І навіть там і в бюджетному комітеті, в тому числі, уряд розподілив, Офіс затвердив, і таким чином воно йде в зал. Всі, хто подають поправки, потім ввечері кидають це на голосування і, типу, говоріть у всесвіт. На жаль. Ну, воно ж все, ти ж розумієш, все повертається і все потім стає на свої місця, і всі будуть відповідати, хто творить такий парламентаризм. Це ж таке питання. Ну, стосовно підняття заробітних плат, там діра, да, але там десь підраховували, потрібно десь близько 120 мільярдів для того, щоб зробити всі ті зміни по підвищенню, ну, ті, що планує Міністерство оборони. Це і по контрактам мінімально, і по, я так розумію, підвищення мінімалці. Але ще раз скажу, тут, ну що значить підвищити мінімалку? І ще раз кажу, ну ми систему руйнуємо. Ми ж не вибрали нового міністра або там міністра перед цим, щоб зруйнувати систему, яка була, скажімо так, яка добре працювала. Там люди, які йдуть в ті чи інші роди військ, вони ж на щось розраховують, вони щось якось готуються туди. Тому тут потрібно бути дуже уважними. Тому, я думаю, зараз будуть шукати кошти всередині Міністерства оборони, і наскільки я знаю, у мене інформація, що будуть перерозподіляти кошти, там брати з інших програм і перерозподіляти їх на підвищення зарплат. Як це буде виглядати, ми побачимо, я думаю, в найближчий час. А де можна знайти гроші, якщо їх немає? До речі, от ти згадав Міністерство оборони миг ночі, але обіцянка Міноборони презентувати реформу армії 1 червня закінчилась нічим. Чи може це ми пропустили і презентація була? Ти бачив цю презентацію чи ні? Бо обіцянка підняти зарплату військовослужбовцям від 300 до 460 тисяч зіткнулися з відсутністю грошей в бюджеті. Обіцянка реформи ТЦК залишилася обіцянкою, навіть не змогли переназвати офіси комплектування, бо на це теж треба гроші. Обіцянка вирішити проблему буферифікації, до речі, це президент дав таке завдання особисто міністру, закінчилася нічим. Буферифікація триває, замість того, щоб з'явився контроль просто-напросто за цим процесом. То чи варто чекати на виконання обіцяного міністром оборони Федоровим, чи варто чекати на нові обіцянки? Дуже хочеться зрозуміти. Слухай, ну, наскільки я знаю, там зараз створюється група в Міністерстві оборони по напрацюванню реформи мобілізації. Чекай, 1 червня вони все обіцяли презентувати. Це ж їх заява. Обіцяли там, ну, міністр оборони приходив до нас на комітет з його слайдами там і з презентаціями. Приходив, потім показував це депутатам іншим з Верховної Ради і опозиції, окремо владі. І показував, як він це бачить. У нього там є своє бачення з цього приводу. Там з чимось можна погодитись, з чимось там дуже сумнівно, але воно є, і вони там намагаються в цьому напрямку рухатися. Остаточного бачення ще немає, вони ще розбираються, вони ще намагаються там щось напрацювати. Це що стосується там оцих, як вони називаються, реформ, хоча я не називаю це реформами. Коли вони там мали їх і остаточних документів, які б вже були покладені на законопроекти чи на постанови уряду, теж ми не бачили, їх немає. Можливо, вони щось хочуть провести урядовими якимись, може їм не потрібно законопроекти, але по факту я сумніваюся, що там, якщо зробити якісь там серйозні зміни, це можна зробити без законопроектів. Ну і коли ти щось називаєш реформою, то, ну, ти ж розумієш, реформа – це щось набагато глибше, ніж там пару постанов уряду прийняти. Це дійсно мають бути серйозні закони. Я просто не знаю, що ще можна там прийняти на рівні законів. Це ми вже подивимось, коли вони напрацюють і прийдуть. Поки що напрацювань немає. Наскільки я знаю, у них з цим важко, у них 100% рішень ще немає.
Ну, я думаю, що все виявилось набагато складніше, ніж, мабуть, вони думали, коли тільки починали з цим працювати. Тому що, можливо, зі сторони воно все легко там виглядало, давайте там, я не знаю, просто перестанемо стріляти, да, і все буде добре. Але воно так не працює. Там це велика система, яка зі своїми вже кадровим апаратом, який, скажімо так, робив там кар'єру в Міністерстві оборони, напрацювання свої, вже свої традиції, це ціла система, в якій там, я не знаю, 50 локацій по всій країні, мільйон людей в підпорядкуванні, генеральний штаб, який не завжди з тобою згоден, з авторитетним також главкомом, як міністр там авторитетний, і главком авторитетний, і також з тобою не згоден. Ви обоє можете ходити до президента і висловлювати свої аргументи за і проти. То це дуже складно щось зробити і вдвох погодити. Тому тут треба бути дуже обережним з заявами. Перед тим треба зважити, чи вистачить у тебе можливостей, сил і засобів, щоб щось довести до кінця. Але кажуть, що пан Михайло робить дуже красиві слайди і Це презентації. правда. Це правда. Це в цьому він дуже фаховий і дуже красиво все робить. Тобто реформа не дуже красива, а от слайди дуже суперові. Давай не будемо, ми ще не бачили, що там буде на виході. Вони працюють. Знаєш, як там? Вони працюють. Вона теж працює, Рома, вибач, будь ласка, вона теж працює, ви бачили. Він міністр оборони, хай працює, ми готові, але, ми ж можемо погодити тільки правильні речі. Ми ж вже за 7 років вже побачили тут багатьох міністрів і багато нам чого презентували, і ми вже багато речей, які нам іноді показують, ми їх уже прочитали, переварили і зрозуміли, як вони працюють, скажімо так, да? І тому там іноді приходять з тими самими ідеями, які вже колись були. Ми кажемо, дивись, отака буде реакція суспільства, така буде реакція офісу, отака буде реакція наша, отака буде реакція залу. Будь ласка, працюй от наперед тобі, щоб ти не тратив там ще півроку часу ходити там щось комусь пояснювати. Це так з багатьма службами вже відбувається, бо вже 7 років ми багато чого бачимо. А можна уточнююче запитання? Я знаю, що у нашого міністра оборони неймовірний військовий досвід. В сенсі, що не служив, не воював. Це нормально, дивись. Але непогано, кажуть, торгував пігулками для схуднення. І кажуть, дуже успішний був в цьому. Але в мене питання. Що? Про Федорова нашого, про Федорова. Але дивись, я знаю, що звільнили двох. Та ні, я про інше. Але звільнили двох людей, які в міністерстві мали професійний досвід. Масюка і Гаврилова. Скажи мені, будь ласка, Гаврилюка, я мовка вже по Фрейду. Скажи мені, будь ласка, наскільки ти вважаєш, кажуть, розійшлись полюбовно, але наскільки ти вважаєш це взагалі розумно? З моєї точки зору, мені військові сказали, що вони, ці дві людини, перекладали міністру і тим, хто там в міністерстві працюють, з військового на їх мову, щоб вони розуміли потреби. З моєї точки зору, це катастрофічна помилка. Я думаю, що будь-який інший міністр, який би прийшов, як це робив, наприклад, Шмигаль, вони навпаки шукали собі таких людей, які можуть так працювати. Дивись, всі ж знають, там, наприклад, Євген Майсюк, генерал, лейтенант. Я взагалі вважаю, що такі люди... До нього повага дай мені відповісти. Ні, хочу сказати, що Басюка повага до нього в десантурі... Попри те, що я їх знаю особисто, обох ми багато працювали, я просто скажу, що дивись, щоб наші глядачі там зрозуміли, людина, яка закінчила там десантний інститут, той самий, що я, одеський, але потім там всі академії в нього, і від командира взводу повітряно-десантного, командир бригади, ми з ним воювали, до речі, разом на Авдіївці, тоді ще в АТО ООС, в аеропорту він там, теж його бригада, тоді він командував 81-ю бригадою. Потім командувач десантно-штурмових військ, це рівень командування, потім замглавкома, потім людина, яка він замглавкома пішов в офіс президента, він там відповідав за
угоди, які з нашими партнерами заключались, саме безпекові угоди, це вже рівень. Потім після цього він пішов у міністерство і був заступником міністра оборони. Тобто людина по факту пройшла по досвіду всі щаблі, і вона зараз на тому рівні, коли, маючи такий шалений досвід роботи на стратегічному рівні, йому тільки працювати і допомагати країні. Та ні, нам не потрібно, іди, нічого тобі не пропонуємо, іди займайся там своїми справами. Ми візьмемо молодих, там лейтенантів, сержантів і всіх інших, хай знову вчаться. Ну тут можна, там зараз багато є скептиків, які скажуть, треба там, щоб молодих. Дивіться, військова структура, вона по-іншому працює, і я взагалі за досвід. Молодий ти, не молодий, але у тебе має бути досвід у цій роботі, яку ти робиш, особливо під час війни. Це все таке надуте і надумане, і, скажімо так, намальоване кимось, хто там намагається там прийти з кимось молодим і показати результат. Якщо ти молодий, але досвідчений, будь ласка, йди працюй. Під час війни там робити експерименти, я вважаю, це погана історія. По Гаврилюку той самий бекграунд, служба в армії, в логістиці, потім в Міністерстві оборони, потім, наскільки я пам'ятаю, він був в Укроборонпромі, потім знову перший заступник міністра оборони. Ну, це шалений досвід, просто звільнили. Іди, зараз наберемо нових. Так я тобі скажу більше, у нас, я думаю, кадровий потенціал зараз просто відпочиває найбільший і найпрофесійніший в світі. Скільки у нас командувачів зняли? Там командувач ДШВ Максим Миргородський, генерал-майор, якщо я не помиляюсь, досвідченіша людина, реально професіонал своєї справи, там увели в сторону. Тут досвід 2 роки під час взагалі повномасштабного вторгнення, керування військами на найбільш небезпечних напрямках. Там командувачі сил спеціальних операцій, теж Віктор Хоренко, командувачі сухопутних військ. Просто людей знімають і в кадровий резерв. А скільки комбригів так само було знято, і зараз десь вони в кадровому резерві. Це люди, які мають досвід виконання найскладніших військових оперативно-тактичних операцій. І вони просто когось в інститут відправили вчитися, когось дисертацію писати. А ми наймаємо в раду до головкома якихось людей з заходу, щоб вони якусь дорадчу раду йому зробили, щоб вони йому радили. Люди, які десь якусь кампанію в Іраку проводили при повній перевазі своїй, або повній, скажімо так, домінуванні їх армій. А тут люди, які приймали участь якраз в повній перевазі противника, які зуміли утримати в перші дні, і до яких претензій немає. Хіба що особистісні якісь це їх військові справи, главком, не главком, але держава не має права цих людей просто так забувати. По-перше, за те, що вони все вже зробили, за ту роботу, від лейтенанта. Бо, наприклад, Максим Миргородський, генерал, він в АТО, ми з ним разом в аеропорту в Донецькому були, він керував обороною аеропорту, і тоді аеропорт стояв, і він, я вважаю, один з тих ключових осіб тоді був. І він теж виріс від лейтенанта до генерала, по факту, у військах. Ні, забули, хай собі десь займаються, а ми будемо інше. Я не кажу, що ті хлопці, які зараз, вони погані, ні, але... Слухайте, ми не маємо розкидатись так просто кадром. Це наша велика проблема, що приходить хтось новий, всіх подвигає, і ми починаємо все спочатку. І більше того, уже щоб продовжити, оці всі реформи, контракти, зарплати, це все було напрацьовано при міністрі Шмигалі і Майсюку. До нас приходив Майсюк і ще при Шмигалю, тому воно ще починалося щось чуть при Умерові, але вони так і не справилися з цим. Але вже коли прийшов Шмигаль, він така більш системна людина, він прийшов, і вони цю тему зарядили, і тоді шукали кошти, і сама
механізм напрацювання був при них розроблений. І вони це все зробили. Їм сказали дякую. Ви, як я дивився, вони виступали недавно на ТСК Олексія Гончаренка, сказали, ви не вписуєтесь в формат нашої молодої команди, відпочивайте, а ми будемо працювати далі. Тому, ще раз, для мене це питання, я вважаю, що це неправильне, це таке неправильне рішення з їх точки зору. Ну, а зараз Михайло, міністр, він вирішує, йому показувати результат, хай приймає рішення, але я думаю, це помилка була звільнити цих двох досвідчених людей і нічого їм не запропонувати. Знаєш, я вважаю, що величезною помилкою генералів Наєва, Миргородського, Забродського, Марченка і багатьох інших було те, що вони не грали в КВ-клубі веселих і кмітливих. Це могло би допомогти їх в кар'єрному рості. Але вони обрали інший шлях захищати державу, а не виступати в Москві. І бачиш, для держави плюс, а для їх кар'єри особисто і мінус. Не знаю, історія розставить все на свої місця. Я так вважаю. Але дивись, з'явилася інформація, що Україні вдалося знайти додаткові засоби протиповітряної оборони для Петріот, в тому числі ракети, термін придатності яких закінчується. Про це повідомило МЗС, або там протерміновані навіть. Це повідомив Гоша Тихий, спікер Міністерства закордонних справ. Скажи, будь ласка, ну я дійсно тут не фахівець, і я тому запитую тебе, наскільки безпечно використовувати такі ракети, термін яких вже закінчується або закінчився? Це перше, не просто ж так ці терміни є. І по-друге, наскільки ефективно можна використовувати такі ракети? Тут треба дивитися конкретно на ці ракети, але я скажу так, проблем ніяких немає. Кожна ракета, яка буде використовуватись, вони по регламенту проходять регламент, проходять ремонт, і, як правило, ці терміни подовжуються. І якщо взяти, мабуть, озброєння, там все ракетне, яке воно є, воно так і робиться. Я тобі скажу більше, всі точки, які в нас були на початку війни, і з них, мабуть, 80% були вже там просрочені. Ми провели регламентні роботи. Ну, велика частина, я не буду казати відсотки, але я пам'ятаю, що велика ж частина їх була, якщо ти пам'ятаєш, без бойової частини. Бо вони були з ядерною частиною, тоді росіяни їх забрали. І в нас лежать ракети без ядерної бойової частини і без взагалі будь-якої бойової частини. І ми тоді брали там або фугасні бомби, або придумували і ці частини, і запускали ці точки по росіянам. Тому проводяться регламентні роботи, там є спеціальні інструменти, є спеціальні зроблені, ну, скажімо так, механізми, алгоритми, по яким визначається, чи ця ракета може працювати, чи не може працювати. І потім експерт дає оцінку і, як правило, застосовується. Ну, десь багато чого, ті ж самі ховки і багато чого іншого, це ж вже є, ну там багато з яких вже вийшли сроки годності. Ті самі ігли, які ми застосовували, стріли під час уже повномасштабки, птури, всі вони проходять регламенти, багато з них вже вийшло. Є деякі, які не можна встановити, а є деякі, які піддаються цьому. Тому ти не просто так взяв і використав. Там є ціла процедура, і коли її виконуєш, то це безпечно. Ну, дай Боже, щоб все так і сталося. Я кажу сразу, я тут не експерт, тому я тебе запитую як секретаря комітету профільного. Скажи, будь ласка, але наступне запитання якраз дуже цікаве. Сьогодні з'явилася інформація, що британці повідомили, що готові допомагати Україні в створенні, ще раз, в створенні альтернативного засобу протиповітряної оборони як Петріот, тому що дуже важко купувати американські ракети, плюс європейці почали задумуватись про те, що, ну, скажімо так, не можна залежати від американських постачальників, які не можуть зараз задовольнити потреби. При цьому з'являється інша заява. А британці кажуть, що ми тільки готові розробляти, а тут українська антибалістична ракета FP7.X або Х під час випробувань минулого тижня досягла висоти 25 кілометрів, повідомив власник Фаєрпойнта Денис Шмигаль. А це рівень
Петріот. Ну, це чудова інформація, дійсно, але і Таврія може розігнатися до 100 км в час, але Мерседесом не стане. Ця ракета коштує 700 тисяч проти 3,8 мільйона доларів за ПАК-3. Ну, це ракети до Петріот. Firepoint повідомляє, що з серпня 26-го року буде виробляти до 3 ракет, подібних на добу. Британці кажуть, що їм потрібні роки на те, щоб розробити це. Firepoint каже, що це вже 3 ракети на доби. Скажи, будь ласка, тож питання антибалістичного захисту вирішено? Чи не все так чудово? Обіцянка про 3 ракети на добу може повторити результат обіцянки 7 фламіндічів на добу, теж Firepoint. Це справді ефективний засіб? Про що йдемо? Складне питання, яке я тебе бачу, просто руку протягнув, і в мене зразу на столі лежить. Я готов, все, я знав, там в тебе камера стоїть. Роман, в тебе камера, це ти співробітник СБУ Альфа, я співробітник іншої структури, там камера стоїть, яка продемонструє, а взагалі здивував, чесно. Чому? Це ж моє робоче місце, де ми постійно, хочу показати, що ми постійно цим займаємося, опікуємося. Я тобі ще багато чого тут можу показати. Загнувши на деякі речі, з ким ми співпрацюємо, але постійно вивчаємо, до нас проходять експерти. Сорі? Що? Поясни про це розкажи. Тому дійсно це важливе питання, і я тобі скажу більше, тільки що в нас проходив комітет за участі заступника міністра Боєва, де якраз і розглядалось питання постачання нам ракет протиповітряних, зокрема, бо це одне з головних питань, і це, зокрема, в рамках прийняття бюджету, що ми плануємо по закупівлях. Да, воно було закрите і таємне, звичайно, я не можу там цю інформацію давати, але скажу, що Міністерство оборони там працює в цьому напрямку, і там президент тримається на особистому контролі. Ти пам'ятаєш, навіть нещодавно, я перший раз це було, я навіть мене здивувала такий тон президента в своєму телеграм-каналі, коли він там... Тим, хто зриває Петріот і купівлю ракет. Кадрові питання через соціальні медіа. Прям, я знаю, що це піднімалось на ставці, і він там на ставці задавав питання, йому не змогли відповісти спочатку, хто цим займається. Потім людина, яка цим займається, сказала, що це був я, і потім її так попередили. Я знаю, що... як ти кажеш, зробили. Тому це важливе питання, я думаю, що вони розуміють важливість, і, зокрема, у нас в державі. Тому є багато прототипів, і, зокрема, британці вже не перший раз про це говорять, але це дійсно роки. Ми над своїми ракетами працюємо також роки, у нас є свої прототипи, той же Корал ракета, яка зараз там проходить іспити, да, і звичайно ми будемо, і не тільки вона, а це типу ракета, яка там, я думаю, буде замість ракети БУК використовувати, не замість ракети, а на платформі БУКу використовуватись, і розробляється і проти крилатих ракет і протибалістичних. Звичайно, проти крилатих це завдання, воно простіше, проти балістичних це дуже складне. В світі одна країна, яка робить ракети, це ПАК-3, які можуть збивати балістичні ракети. Ще росіяни кажуть, що їх С-400, С-500, поки що, я думаю, що коли ми почнемо по ним стріляти, вони покажуться, але поки що вони не збивали їх, коли ми навіть американськими стріляли, саме балістичними. Тому, ще раз, це складна історія. ПАК-3 дійсно, вони зараз обмежені, американці їх багато використали в війні проти Ірану. І вони нам їх ще передають, але, звичайно, це питання стоїть, що вони дорого коштують, вони дуже дорогі і вони їх небагато виготовляють. Тому однозначно треба переходити на свої. У нас є своє, ще раз кажу, КБ, яке їх робить, Луч, і намагається, і приватна компанія, яка показала, як їх ракета там, ми бачили, злітає. Тому, дивись, сказати, що я зараз бачу, що на 100% ця ракета там
балістика, вона є і вона вже на виході, я не можу, бо так не є. Але те, що ця компанія працює в цьому напрямку, це так. Це те, що вони заявляють, що вони готові чи можуть зробити цю ракету, так. Те, що вони кажуть, що це навіть у них ракета краще буде за Петріот, бо Петріот наводиться по радару, у них тут навіть своя головка самонаведення, ще плюс радар буде. Ну це звучить круто. Точно не на 700 тисяч доларів. Да? Але ну, будемо сподіватися, що вони все-таки її зроблять. Там працюють хороші фахівці. Вони зараз і над балістикою працюють, і над першою, і на коротку, і над довгу, і над цим. Тому нам залишається сподіватися. І що вони все-таки дороблять. Але ти правильно кажеш, це точно не історія там декількох місяців. Це дуже не дарма одна країна в світі, яка має найкращі технології, це Сполучені Штати, тільки вони мають ракети, які можуть збивати ці там аеродинамічні цілі, які маневрують навіть на балістичній траєкторії. Тому складно сказати, але ми працюємо над цим. Я скажу, якщо Україна все-таки дійде, чи за рахунок приватної компанії, чи за рахунок державної компанії, ну це буде історія, коли з нами всі будуть хотіти дружити. І поляки, а давайте ми не будемо закривати вам кордон, будуть казати, і, я думаю, і словаки, і всі інші, тому що це дійсно, це той інструмент, який є дуже важливим в сучасному світі, бо ми ж бачимо, які атаки можуть бути повітряні на кожну країну. Знаєш, хочу сказати, дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. Я щиро кажу, це мені не важливо, хто це зробить. Луч, Firepoint або якась третя компанія. Головне, щоб це працювало і було ефективно, а не було черговою схемою для розпилу грошей. Коли будуть отримуватися гроші за ракети, ракети будуть постачатися державі, сотня, 2 сотні, 3 сотні і нічого не будуть збивати. Ну, це важливо, бо потрібно, щоб була ефектна зброя, а не ефективна зброя, а не ефектна. Це було б найкраще. Я тут погоджуюсь з тобою на 100%, дай Боже, щоб це було, і з нами всі рахувались. Це правда. Дивись, але ти знаєш, останнім часом звучать такі цікаві заяви, на яких звернув увагу. І хочу про це з тобою поговорити. Хоча спочатку звернусь до наших глядачів. Друзі, поставте ті вподобайки. Ну, ви ж дивитесь зараз ефір, поставте вподобайки, прокоментуйте, поширте відео, підпишіться. Напишіть, до речі, що ви думаєте з того, що ви почули. Чи вірите ви, що Firepoint, як обіцяє, вже до осени будуть ці ракети в нас, і ми будемо їх бачити, як їх використовують. Бо брити кажуть, що це роки. Ізраїльтяни, з якими я говорив, вони кажуть, що це може дотягнути 10 років, нормально, це від проєкту до серійного виробництва. Подивимось, може у нас дійсно щось. Я тобі скажу, що приватники, як правило, те, що я побачив по досвіду, рухаються набагато швидше, ніж державні підприємства, вони там своя бюрократія, в них і все таке. Тому я і виступаю за те, коли я останнім часом там чую за те, що там нинішня команда в Міноборони якось там думає, що далі робити з Сапсаном, я їм кажу, щоб вони не робили помилок. І якщо є якісь питання, віддайте це в приватному комусь. Зобов'яжіть його з усіх сторон не виходити за рамки цієї програми. Зобов'яжіть, скільки вони будуть і мають їх виробляти, і як держава це буде контролювати на рівні експорту, виготовлення, запуску і все таке. І дайте, я впевнений, у нас є в Україні компанії, які зможуть це масштабувати набагато швидше, ніж державні компанії. І це буде нормально. Ми всі одні, це все Україна, ми всі б'ємося, тому не потрібно тут закриватися в себе і намагатися за счет одного виробу зберегти підприємство, в якого там, яке за рахунок цього тільки там і живе, і накладні розходи, і за цього ракета 15 разів дорожче виходить. Тому тут треба по-державницьки підходити. Погоджуюсь з тобою. Більше того, я казав, мені байдуже. У Firepoint є гарні дрони, супер, мені це подобається. На Firepoint заводять якось через схеми гроші, мені це не подобається. Мухи окремо, котлети окремо. Ефективність для користь країни треба підтримувати, корупційні схеми ламати і бити по руках. Так бити, що може навіть ламати не тільки схеми, а й... Сьогодні я чув, ракети «Фламінго» там долетіли на території Росії. Чувашія. Да, підприємство, яке ракета, перша ракета.
Да, Це ракета. прогрес на виробництво прогрес, які роблять GPS-антени, які також ставляться і в цих в шахедах. ракети, і дрони, і шахеди. Комета Комети. називаємо. Так, До речі, знаєш, де була придумана комета? тільки не кажу, що в Україні. В Україні була придумана. Паскуди проти нас використовують наші ж вироби. Ну, буває таке. Дивись, але от про заяви, які я чую останнім часом. До речі, сьогодні 1568 днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну, яке розпочалось 24 лютого 2022 року. Саме стільки тривала Перша світова війна. При цьому політики почали казати, давай відверто, ти теж це бачиш і чуєш, про нове вікно можливостей по закінченню війни. І це політики з полярними поглядами, стандартами, всім чим завгодно. Це літо може вирішити дуже багато у війні, тому потрібно готуватися. Зеленський. На сьогоднішній день, нарешті, я чую реалістичні розмови про те, що ми скористаємось вузьким вікном можливості по зупинці війни. Я вірю в зупинку війни, я вірю в припинення вогню, тому що Путін слабше Петро Порошенко. То чи є вікно можливості і наскільки ймовірно, якщо не кінець війни, то як мінімум припинення гарячої фази і якесь припинення вогню? Це хороше питання. І тут його, мабуть, так просто двома словами не поясниш. Час є. Я пам'ятаю, в січні чи в лютому, пам'ятаєш, як нас намагалися всадити за стіл перемовин? І нас намагалися, і була моя заява, і вона так вона була там дуже поширена різними засобами інформації, що я сказав, що зараз найгірший час для проведення будь-яких перемовин, а нас тоді сажали. Ми пам'ятаємо, Умеров тоді їздив то в Америку, то ще кудись, і там давайте от зустрічі з росіянами, і кажуть, що от там до цього президент каже, ще одна миля, пам'ятаєш, в новорічному привітанні, от остання миля, я кажу, да не можна, яка миля? У нас на фронті капець, ворог володіє ініціативою, захоплює Покровськ, Мирноград. І всі це преподносять, як будто би вони вже весь Донбас захопили. От такий був інформаційний фон, був взагалі дуже поганий. Корупційний скандал, ти пам'ятаєш, да, як тоді, що тоді відбувалось з цією справою Мінчича. І на фоні цього там Трамп постійні заяви десь робить, президент наш там на зустрічі там намагається щось вибити, але, скажімо так, не знаходить спільну мову. І оце все тисне, і нас з цим всім беруть і садять за стіл перемовин. Примушують. Да. Ну, примушують, щоб ми там щось сіли, підписали, розповідають, віддайте Донбас. І деякі наші люди, політики, або ті, хто там хочуть стати політиками, кажуть, треба здавати Донбас і все таке. А я кажу, да не можна зараз, буде кращий час. І всі, Костенко там щось розповідає, опять байки. Дивись, і мене спитали, коли буде? Я кажу, давайте хоча б травня дождемось. Ну, подивимося, яка буде зовсім інша ситуація. Дивись, пройшло 3 місяці буквально. Де перемовини? Немає. Ну, в общем, там. Немає. От про які ми зараз... От тоді, коли робили заяви, що мир буде от скоро, одна миля, тоді спирались на якісь перемовини. Да, що ворог там нас змусить щось віддати, там Донбас і буде мир. Зараз президент заявив, що Донбас ми не віддаємо. І це, скажімо так, мудра позиція, правильна і, мабуть, безкомпромісна. Тому що, я не думаю, що народ це дозволить. Перемовин ніяких немає. І вони ні до чого не призвели, таки там всі, хто хотіли, попіарились, з росіянами руки пожали один одному, на цьому все закінчилось. Які передумови закінчення війни? І що там у нас іще? Але це ми прибираємо. Передумов я не бачу, щоб можна було якось закінчити війну. З іншої сторони, що ми маємо, те, що я говорив до цього, що ми маємо взагалі? Це ми інформаційно переламали, ми вже кажемо, що ми знищуємо багато росіян і практично зупинили їх просування, можна так казати, хоча ми там є своя математика, ми кажемо, що вони захоплюють менше, ніж до цього, але ми з того, що захоплюють вони в іншій стороні, віднімаємо те, що ми з іншої сторони звільнили, але ж це не означає, що росіяни не просунулись, але це така історія. Але в цілому ситуація краща,
ніж була на полі бою, інформаційно краща ситуація. На middle strike глибині, на середній, ми по факту зробили їм логістичну блокаду. Краща ситуація, краща ситуація. Президент пише, скажімо так, вже має можливість написати листа Путіну, де навіть хамити йому, розповідати, який той старий, і все таке, що в нього нічого не виходить, і армія гине. Ми досягли найбільшого знищення, там 35 і більше тисяч на полі бою росіян. Давай повернемось до діпстрайку. Ми знищили там по різним оцінкам, хай кажуть, 40% їх ойл, нафтової промисловості. Ми тормозимо їх експорт, гальмуємо їх експорт. Ми наносимо удари в глибину. Ми б'ємо по Пітеру під час міжнародного економічного форуму. Чи не створення це умов для кращих, ніж коли нас саджали? От чи не потрібно іноді подумати перед тим, як сідати? А зараз уже Путін не хоче сідати, тому що він розуміє, йому немає з чим сідати. І це завдяки нашим силам оборони і спецслужбам, яким ви не хочете давати кошти. Оце, звичайно, пригнічує. Але в цілому у нас є хороші позиції, але повертаючись до того, чи є у нас якісь умови, чи бачимо ми те, що закінчиться війна. Перемовин немає. Путін оголосив, що приїжджав Абрамович, а ти ж розумієш, це дипломатія. І під час Першої, і під час Другої світової війни були реально випадки, коли від однієї воюючої сторони до іншої їздили представники, і ніхто їх не виказував, бо це культура таємної дипломатії. А коли ти вже його виказуєш, це означає, що я не приймаю жодних твоїх умов і зливаю. І знищується канал комунікації. Знищується канал комунікації. Да, Путін не відмовляється від своїх умов, і президент наш підтвердив, що йому була пропозиція, що він здати Донбас, але він сказав ні. Він нахамив Путіну відверто в листі. І ще можна багато чого. Ну, Путін як-не-як, а його армія все-таки там на Донбасі потрохи просувається, а йому все рівно, які втрати вони несуть. Ще раз кажу, я не бачу умов, щоб зараз сказати, там, можливо, хтось там зараз скаже, що він там розповідає, багатьом не сподобається, але я от все, що назвав, я не бачу умов для того, щоб війна там закінчилась в цьому році. І в той же час я знаю, що ця війна йде тільки виключно через одну людину, через президента Російської Федерації Путіна. І вона може закінчитись швидше, ніж ми думаємо, чи ніж ми бачимо. Тому що, ну, все може статися. Але і щоб вона закінчила швидше, нам потрібно діяти так, як ми діємо. Давай так, не так, як ми діємо, так, як діють наші сили оборони зараз на полі бою. А нам, як політикам, потрібно багато чого міняти, потрібно переглядати і повертатися своїми поглядами в 22-й рік, бо тоді ми були набагато ефективнішими, я вважаю, в своїй такій об'єднаності і роботі. Тому отак десь я бачу зараз те, що відбувається, і як можна прогнозувати. Я вже не берусь робити прогнози, у нас в країні вже багато їх наробив. Я просто там аналізую те, що я бачу, і кажу виключно свою точку зору, яка аргументується на моєму баченні, на моєму досвіді, на тому, що я чую від наших розвідок, від нашого Міністерства оборони, ну і всього іншого. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, на жаль, на превеликий жаль, моя точка зору співпадає з тобою. Я серйозно, тому що коли співпадає, ми часто сперечаємось, підтверджуєш, ми сперечаємось по багатьох питаннях, але тут це говорить тільки про одне. Ну, дійсно, нема варіанту, що війна може закінчитися якось зараз. Хоча, якщо ця падлюка здохне, ну, тут варіанти можуть бути дуже. Тому сподіваємося... Не факт, що вони будуть там супер такі, як ми очікуємо, але типу надія є. Є надія, тому що вони можуть скинути на нього все і сказати, це він все зробив, ми ні в чому не винні, це от він поганий, це стара класична історія, і, до речі, всі на це погодяться. Це вихід для багатьох з цієї історії. Тому є різні варіанти. Але подивимось, що буде далі. Романе, не можу не поставити останнє запитання, яке
сьогодні сталося завдяки тому, що з'явилися соцопитування. Результати. Сьогоднішні заголовки ЗМІ, саме заголовки. 61% українців довіряють Зеленському. Це найкращий показник серед усіх політиків та громадсько-політичних діячів. Овації і чепчики літають в повітрі. Це примітивна маніпуляція. У Залужного 73%. КМІС навмисно поставив його, щоб потішити президента, головкома, в спеціальну категорію для військово-рейтингових діячів зі сфери оборони. При цьому Залужний 2 роки вже є дипломатом, тобто має бути спеціальні категорії політиків і громадських політичних діячів. Як, до речі, і Буданов, якого теж туди не внесли, який вже півроку голова Офісу президента. Скажи мені, будь ласка, навіщо подібні дрібні маніпуляції і наскільки взагалі сьогодні потрібні подібні дослідження, якщо вони використовуються саме для маніпуляції, а не для того, щоб отримати інформацію? Ну, я не знаю просто там на основі чого це робилося. Я думаю, що я знаю, що Офіс президента він проводить такі дослідження дуже часто, закриті. Щотижня. І їх бачать тільки вони. А це треба спитати в компанії, хто це там замовляв. Часто там хтось замовляє, потім вони там і досліджують. Понятно, що вони будуть президента досліджувати, бо він президент. Тому це треба питати. Ну, це ж ця компанія так написала, чи це засоби масової інформації написали, що про Ні, вони внесли, вони внесли Залужного. Це треба в них питати, чому вони так це зробили. Ну, А це ЗМІ, вибач, підхопили. Ми зараз з тобою обговорюємо технології. Ну, це ж типу технології. Але ми ж обидва розуміємо, що це технології формування ставлення і чернухи. Слухай, ти на своєму каналі щось формуєш, я своїми тезами намагаюся до людей щось сказати. Там по-своєму формують. Звичайно, не все всім подобається. От це треба їм задавати питання. Звичайно, ми можемо бути з цим не згодні 100%. Але я ж кажу, що я думаю, що побачити би ті рейтинги реальні, які робляться в Офісі президента, ми були б, мабуть, дуже здивовані, тому що вони їх тільки там у себе і складають. Я іноді там їх бачив, але їх навіть там не дозволяють там подивитися на своєму комп'ютері або телефоні. Окей. Приймається відповідь. Будемо розбиратися і далі. Тобі хочу подякувати за те, що знайшов час і можливість сьогодні з'явитися на каналі. Як завжди, як ти мені сьогодні сказав поперед ефіру, простих запитань не буває. Це правда. Романе, я дякую, що ти завжди знаходиш час, можливості, і дякую тобі за твою роботу в Верховній Раді. Тримаємося, все буде Україна. Друзі, дякую вам, що ви були сьогодні з нами в ефірі. Окрема подяка за те, що ви були активні. Пасивних нам вистачає, нам би активних побільше. Тому дякую, що поставили вподобайки, коментували, поширювали, підписувались. Окрема подяка за те, що підтримуєте Збройні Сили України. Це не просто мантра, це щира дяка вам за те, що ви робите. Тому що, на жаль, велика кількість людей вважає, що війна – це поза них. А Збройні Сили України – це частина майбутнього країни. Це взагалі запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. Країни не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтеся ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Силам оборони України допомагайте. Бо якщо вони є, України є майбутнє. Якщо їх не буде не лише майбутнього. Країни не буде. Тож гуртуємося всі навколо Збройних Сил України, Сил оборони України, щоб у України було гідне майбутнє. І щоб все було Україна. Дякую вам, тримаємося, сподіваюся, ефір був вам корисний. Все буде Україна. Па-па.